Китай намагається зупинити поширення нового вірусу, який вже уразив сотні людей та вбив кілька десятків. Методи у китайської влади дуже жорсткі. За допомогою армії та поліції заблокували міста з населенням більше 40 мільйонів. Однак проблема в тому, що випадки захворювання вже зафіксовані і за межами Китаю. Унаслідок Північна Корея навіть повністю закрила кордон з Китаєм. Є підозра на вірус і у Європі, у Фінляндії та Франції. А сьогодні у вітчизняному МОЗ заявили, в Україні зафіксовано 3 випадки підозри на уханський вірус. Чи готова боротися з ним наша держава? Та коли науковці знайдуть ліки від нього? Фируза Бегматова далі про найголовніше, що потрібно знати про нову загрозу. Люди непритомнюють і падають на землю. Цілі міста закривають на карантин. Нам тут видали багато масок. Навіть родичі попросили привезти і їм, бо в Китаї розкупили всі. Над вулицями з гвинтокрилів розпилюють препарати. Люди запасаються харчами, у крамницях порожніють полиці. В чергах за продуктами – бійки. У такому режимі нині вже 10 китайських міст у провінції Хубей. А це більше 12 мільйонів людей. Причина – вірус, вакцини від якого просто не існує. 26 померлих і 849 хворих. Це на 250 інфікованих більше, ніж вчора. Йдеться лише про офіційні дані. За оцінками експертів, кількість інфікованих у Китаї може сягати кількох тисяч. Зараз дуже важко спрогнозувати, як буде поширюватися цей вірус. Щодня з Китаю повідомляють про нових хворих. І це не може не тривожити. Я не думаю, що вдасться швидко взяти ситуацію під контроль і зупинити поширення вірусу. Йдеться про новий тип коронавірусу. Перші випадки зараження зафіксували щоторік у китайському місті Ухань. Припускають, що поширення почалося із місцевого ринку морепродуктів. Наймовірнішим джерелом інфекції могли стати змії, з яких готували сашимі, або кажани, з яких готують суп. До цього часу більшість померлих були старші за 60 років, і майже в усіх були проблеми із здоров'ям. Та від учора хвороба почала долати і молодих та сильних. Передається вірус повітряно-крапельним шляхом. Від моменту контакту з інфікованим до появи перших симптомів минає від 2 до 12 діб. Сам вірус викликає пневмонію. З початкових симптомів – просте підвищення температури. Це стан, яке супроводжується дуже швидким розвитком тяжелого пораження нижніх дихательних путей, пневмонії, і дуже швидкого. І багато віруси викликають таке пораження. Нет ні специфічного лічення, ні специфічної профілактики. Для найшвидшого виявлення хвороби в Німеччині вже розробили спеціальний тест. Ми готові зробити цей тест доступним на міжнародному рівні. Ми надаємо не тільки рецепт, який необхідний лабораторіям, але й відправляємо спеціальну молекулу. Наразі ми вже отримали запит від сотні лабораторій, які хочуть мати цей тест. А в Сполучених Штатах уже почали працювати над створенням вакцини. Однак на її розробку знадобиться щонайменше кілька місяців. А поки коронавірус шириться світом. Випадки захворювання підтверджено у Південній Кореї, Японії, США, Таїланді, Макао, Гонконгу та Тайвані. І винною розповсюдження інфекції вважають владу Китаю, яка намагалася замовчати проблему. З грудня людей заспокоювали, що вірус не передається від людини до людини. У ЗМІ навіть шириться інформація, що від смуг місць місцевих блогерів, які розповідали про свої побоювання, оголошено наклепниками. Усе це нагадує 2003 рік. Тоді з посади звільнили мера Пекіна, який приховував масштаби атипової пневмонії SARS. Він возник в початку 2000-х років в Китаї же. Волна пронеслась з завозом в більше ніж 30 стран світу з тяжким теченням, заболіванням і зі смертями около 800 чоловік. Хоча зараз влада Китаю робить усе, аби призупинити подальше поширення вірусу. І це вкрай важко, бо на цих вихідних Новий рік за східним календарем. І багато людей уже встигли виїхати на канікули. Всіх нас просять, щоб ми пользувалися масками, коли виходимо на вулицю. Також ми не пользуємося на даний момент общественним транспортом, не посещаємо людні міста. І нас просять, щоб ми по максимуму знаходились вдома. Країни у всьому світі посилюють заходи безпеки. Якщо цю зону перетне хтось із температурою тіла вище 38 градусів за Цельсієм, система подасть сигнал і вкаже саме на цю людину. Далі пасажира огляне лікар. На випадок, якщо він заразився новим вірусом, у нас розроблений спеціальний план заходів.
Але подібну систему вдалося обдурити ймовірно інфіковані коронавірусом жінці. Китаянка навмисно випила жарознижувальне, успішно перетнула кордон і прилетіла до Франції із симптомами хвороби. Про це вона сама й розповіла підписникам у мережі. А ось в Штатах лікарі намагаються максимально заспокоїти людей. Кажуть, небезпеки немає. Усього 2 зареєстрованих випадки захворювання на території США. Один пацієнт вже одужує, а всі люди, які контактували з інфікованими, під наглядом. Підкреслю, що ризик для звичайних громадян залишається низьким. І вся система охорони здоров'я працює, щоб подолати цю ситуацію. Пацієнт перебуває в цій лікарні за 30 миль від Сіетла. Неофіційно медики розповідають, що ціле відділення закрили на карантин, і увійти туди можуть тільки співробітники за окремим списком із дотриманням всіх запобіжних заходів. Тим часом американці налякані. В ранкових шоу на національних каналах ведучі з тремтінням у голосі запитують: якщо до вас раптом хтось наближається і він виглядає хворим, що робити? Як потім перевірятися? Чіткої відповіді поки немає. У Штатах не хочуть паніки, але й бояться недооцінити загрозу. На рівні країни запровадили додатковий контроль в аеропортах, в які прибувають прямі рейси з Китаю. Пасажирів там зустрічають лікарі з дистанційними термометрами. А от які заходи безпеки вживає Україна, ми самі перевірили вчора. Щотижня аеропорт Бориспіль приймає та відправляє 4 рейси з Китаю, які з сьогоднішнього дня починаючи вже будуть оглядатися. Вчора о 12:40 прилетів прямий рейс з Китаю. Медики з пасажирами поговорили. Не запроваджується ніяких додаткових засобів догляду за пасажирами, але разом з членами екіпажу проводиться спільне опитування або перевірка наявності звернень або поганого самопочуття. На брифінгу представники МОЗ заявили, що за перевірку прямих рейсів з Китаю відповідатимуть фітокарантинні служби і пасажирів оглядатимуть уважніше. Трохи пізніше ми зустрічали людей, які прибули з Китаю іншими непрямими рейсами. Про їхній стан цікавилися лише ми. Я в повному порядку. Спокійно, да. Ну, люди так, звісно, бояться. Бояться не допомагає. Треба займатися спортом, підтримати рівень імунітету. Тоді всі будуть здорові. Всесвітня організація охорони здоров'я не оцінює стан у світі як надзвичайний. Поки що Всесвітня організація охорони здоров'я не висуває жодних заборон для переміщення людей чи для міжнародної торгівлі. Із Всесвітньою організацією охорони здоров'я активно комунікує і українська влада. Вже створений оперативний штаб на рівні Міністерства охорони здоров'я під керівництвом міністра. Кажуть, ситуація під контролем. Станом на сьогодні жодних підстав для переживань в Україні немає. Однак, за інформацією, міністр охорони здоров'я в Україні виявили 3 випадки підозри на коронавірус. 2 з них не підтвердилися, ще один перевіряють. Феруза Бегматова, Дмитро Онопченко, Тетяна Логунова. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».